Сьогодні нашим головним гостем є Олександр Вілку, віце-прем'єр-міністр України, який опікується питаннями підготовки і молодіжного чемпіонату, і великого чемпіонату серед основних національних збірних. В этом году в Украине пройдет юношеский чемпионат по баскетболу, европейский юношеский чемпионат по баскетболу. Это важное событие пройдет с 8 по 18 августа. И проведение юношеского чемпионата по баскетболу Европы станет практически новой точкой отсчета истории баскетбола Украины. И, конечно, очень важной вехой в подготовке Евробаскета 2015. Такие большие праздники привлекают внимание и мировой общественности в Украине. Такие большие праздники повышают желание заниматься спортом, привлекают молодежь к занятиям спортом и здоровому образу жизни. Для страны организатора это не только праздник спорта, это возможность открыть и показать себя всему миру. В юношеском турнире сразятся 16 лучших баскетбольных команд Европы. Среди юношей до 16 лет будет проведено 72 игры. Слоган соревнований «Взлети навстречу вызову». Динамика логотипа, который будет сегодня представлен, отвечает стремлению молодых спортсменов самоотверженно бороться и побеждать в этом сложном соревновании, преодолевать себя, преодолевать обстоятельства и выходить победителем. Этот логотип вобрал в себя элементы украинской культуры, которая будет представлена тоже в рамках фестиваля. Звичайно, для мене це було дуже важливо, тому що я завжди хотів, щоб Україна була баскетбольною країною, не тільки футбольною. І в Україні є великий баскетбольний потенціал. Потенціал великий. І я думаю, що Євробаскет 2015 дасть новий поштовх розвитку баскетболу. А ті змагання, які будуть проводитись до Євробаскету 2015, це перш за все в цьому році кадетський чемпіонат, і наступного року ми теж будемо проводити інший чемпіонат, не знаю, в якій ще вікової категорії, але будемо проводити. Так що ці всі мрії були завжди, і вони воплощаються в життя, так що я дуже радий, що зараз є люди, які працюють на країну, працюють на баскетбол, і ці люди разом зі мною, це така команда потужна, яка все зробить як треба, і буде це найкраще чемпіонати, які були проводились в Європі. Дякую. Thank you for your words, and let me say that it's an honor to have the opportunity to work again with the WOC and to work again in such a challenging project as you created to us, to create another international brand for sports and for Ukraine. As Martin said, Brandy Central Group 12, and we have created a brand that you probably all remember. Української історії, традиції, пов'язані чи з писанкарством, і чи з вишиванкою, для того, щоб глибоко закласти серйозні дуже ідеї в ті символи, ті логотипи, які сьогодні будуть вам представлені. Поділитися з вами буквально протягом 2-3 хвилин основною інформацією про цей турнір, якою ви, очевидно, вже володієте. Будь ласка, виведіть презентацію на екран. Це, по суті, буде найважливіша спортивна подія в житті України у цьому році. Це молодіжний чемпіонат. Команди вже відомі, вони готуються до цього турніру. Будь ласка, далі. Це 16 команд-учасниць, як вже сьогодні було сказано, 72 матчі. Матчі відбудуться в двох майданчиках Київського палацу спорту. Основна площадка буде поділена навпіл, і таким чином ми зможемо майже синхронно проводити усі матчі.
Далі, будь ласка. Ви бачите відвідуваність матчів в різних країнах. Ми сподіваємося, що багато молоді прийде на матчі не тільки української національної збірної, але й інших команд, для того, щоб побачити тих зірок європейського баскетболу, які вже в недалекому майбутньому, очевидно, виступатимуть за свої національні команди.